1988 рік, серпень. Пам'ятний день для пана Володимира. Саме тоді військо, в якому він служив, вивелось з Афганістану. Тоді молодий офіцер більше року провів на війні. Минуло 33 роки, однак час, який пробув саме там, чоловік каже, забути досі не може. Понимаете, ми не хочемо вспоминати війну. Ми хочемо вспоминати, щоб війни більше не було. Понимаете? И сейчас, в это время, мы хотим, чтобы был мир. У нас красивое государство. І ми гордимося, що у нас є таке государство, ми живемо в цьому государстві. І таких, що віддали молоді роки, здоров'я і навіть життя за мир Афганістану на Закарпатті тисячі. Тільки Ужгородська районна організація афганців налічує більше 60 учасників. Щороку бійці організації збираються з нагоди річниці виводу військ, аби пригадати пам'ятну дату. Учасники урочистостей поклали квіти у підніжжя пам'ятного монументу. Військових добрим словом привітали керівники області, міста. Подякували за відважну роботу. З 600 тисяч військових, які брали участь у цій, можна сказати, зараз ганебній війні, кожен четвертий – це був українець. І, на жаль, кожен четвертий з цих воїнів, яких сьогодні немає разом з нами, це також є українці. Але наші воїни чесно і сумлінно виконували свій військовий обов'язок. І хотів би також відзначити, що саме воїни-афганці були одними з перших, які виступили на захист територіальної цілісності і незалежності нашої країни у 2014 році. Прибувши на захід, бійці кажуть, такі заходи напрочуд важливі. Приємно усвідомлювати, що побратими живі та здорові. Місце зустрічі поміняти не можна на 15 лютого. Все класно, життя продовжується. Йдемо далі. Щорічно відвідує урочистості з нагоди виводу військ з Афганістану і пані Марта. Там у її руках дві гвоздики. Син жінки пішов служити у 19-річному віці. Таким юним вона запам'ятала його обличчя на все життя. Призвали його в армію і зразу його в Афганістан. 20 років мав. Його призвали, тому не мав 19, а в 20 вже його привезли. 7 червня би мав 20, а 15 липня вже привезли його до тонну. Прослужив. Ну а що тобі? А по що робити? Мусився змирити. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час воєнних дій. Вітали афганців музичні колективи. Варто додати, значний відсоток учасників бойових дій у Афганістані нині захищають мир держави на східному кордоні. Військові кажуть, живуть вірою у мирне майбутнє.